Сьогодні гості до нас завітали ще одна молода пара. Десь, не знаю, чи трошки збудили, чи не збудили, чи туди попали. І треба їх зустріти, підтримайте їх! А то дружба з дружкою, так? О, можете приєднатися. Поїхали. Тож для наших молодят звучить цей танець.
Ne da gdje ste sve što nam imate, gdje se vam u domu samo da biće po popisu. I po jasku sraću snimati. Ну и еще один танец для всех и всех прошлых приедовать. Гірко!